тут хочу підтримати. Ми робимо всі від нас залежні кроки, все, напевно, можливе і неможливе, аби допомогти освітянам, аби виправити цю ситуацію. І вас, шановні представники освіти, і всі колеги-депутати запрошую єдиним кулаком, так, єдиною силою вирішувати ці питання, а не шукати винного тут чи заступника, чи міського голову. Шановні колеги, безумовно, ми за те, щоб була престижність на рівні максимальному, який встановлений кабінетом міністрів. Я особисто за таке, та, і я думаю, що тут нема жодного, хто проти. Але Вікторівна правильно сказала, не засновним встановлює нападку, а директором. І кожен директор в межах своїх призначень таке буде робити. Або не буде. Може, за домами, які буде нападка на 5, 20 або і 30. Та я взагалі дуже вдячний зараз за роботу нашим комунальникам в силу того, що вони можуть зробити, які засоби мають. Вони справляються, мені здається, на всіх 200%. Звичайно, підготовка до зими це була також відповідальність сільських голів, які працювали до зими. І, на жаль, не кожен зміг або хотів, чи не мав можливості, може хтось і мав не зробив, забезпечити посипочним матеріалом. Людям не важко навіть самим розкинути, коли той матеріал, коли ті кубки стоять. Комунгост в межу своїх можливостей робить, реально робить, і ми бачимо це кожен день. Але з розуміння поставки до ситуації громада стала набагато більшою. Так, і суди встигнути в один момент, коли сильний снігопад неможливо. Ми, звичайно, рахуємо,